В смертельному ДТП загинула родина, в Смоліному більше не ходять автобуси, а в селах навчатимуть медіаграмотності. Про найважливіше в наших новинах прямо зараз. Добрий вечір. В автотрощі на Херсонщині загинула сім'я із Кіровоградщини. В позашляховику з батьками їхали дві доньки – 6 та 16 років. Вижила старша дівчина, вона у комі. Наразі в тяжкому стані перебуває у центральній лікарні міста Нова Каховка. Сталася аварія учора ввечері на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Сім'я на Audi Q7 прямувала у Херсон. Позашляховик не надав перевагу у русі і зіткнувся із вантажівкою Volvo. Водій Audi, його 42-річна дружина та молодша донька загинули на місці. Водій позашляховика рухався по другорядній дорозі Чаплинка-Новокаховка та виїхав на перехрестя з головною автодорогою Одеса-Мелітополь, не надавши переваги в русі вантажівці, в результаті чого між транспортними засобами сталося зіткнення. Наразі поліція встановлює всі обставини пригоди. Громадський транспорт у селищі Смоліна Новоукраїнського району більше не курсує. Для приватного перевізника внутрішні рейси стали нерентабельними, а комунального транспорту там немає. Наразі маломобільні групи населення можуть скористатися транспортом селищної ради. Для цього слід попередньо забронювати його. Про це повідомив голова Смолінської територіальної громади Микола Мазура. У нас до цього перевезення здійснювалось за рахунок Смолінської шахти, тобто безкоштовно. Автобусами, які здійснювали перевезення працівників шахти. А зараз, в зв'язку з карантинними заходами, скасували там маршрути деякі і змінили маршрути, щоб убезпечити працівників шахти від контакту з іншими людьми. У нас не така велика віддаленість. Якщо зараз провести таку от паралель, то людина більш-менш здорова може за 15 хвилин будь-якої точки селища Смоліна прийти в центр громади. В режимі соціального таксі працює службовий автомобіль селищного голови. Перекрити трасу державного значення Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка планують гірники Новокостянтинівської шахти. Їм півтора місяця не виплачують заробітну плату. Шахтарі кажуть, якщо до кінця тижня з ними не розрахуються, то вони вийдуть на акцію протесту. Озвучили по поводу заработной платы, что то есть не раньше 15 числа, не позже 18 числа будут деньги. Трудовой коллектив озвучил, что до пятницы, этой пятницы, если не будет денег, то в субботу-воскресенье трудовой коллектив выходит на трассу перекрывать дорогу. Ходьба по пешеходному переходу. 34 олександрійців стали випускниками проєкту «Норвегія-Україна». Він спрямований на перепідготовку та соціальну адаптацію військовослужбовців. Перший проєкт вийшов за межі Кропивницького. Вся група слухачів – це учасники АТО, операції об'єднаних сил та члени їхніх сімей з Олександрії. Курси тривали 3 місяці. Протягом цього часу слухачі проєкту отримали професійну перепідготовку за спеціальностями, популярними на ринку праці. Пройшли курс психологічної та правової адаптації. Отримали сприяння в працевлаштуванні та в створенні власного сімейного бізнесу. Безоплатно підтримує і навчає колишніх бійців льотна академія та громадська організація «Європейський шлях 4.0». Наша основна задача, щоб учасники АТО і їхні члени сім'ї просто жили краще і знайшли свій шлях в своєму житті і взагалі в суспільстві. Вони дуже різноманітні, від створення кав'ярні до розведення равликів. Досить багато були пов'язані саме з сільським господарством, і це не дивно, тому що наша область дотична до такої сфери діяльності. І були кілька соціальних проєктів. Відкриття дитячого садочку «Бік мама», тобто такого садочку, якби 21-го століття, з новими технологіями, з новими, скажімо, правилами виховання сучасної дитини. І ми щиро бажаємо, щоб кожен цей бізнес-план був реалізований. Я не думав, що тут буде бізнес-частина така, але тим не менш вона мені допомогла реалізувати свої задумки, мрії, які я там відкладав у довгий ящик.
Для обслуговування Олександрійського сміттєзвалища шукають нового виконавця послуг. Попередник підприємство «Екологія-2019» утримувало полігон у незадовільному стані. Такі висновки надали члени низки перевірок. Підставою для їх проведення стали дві масштабні пожежі на території сміттєзвалища. Першу гасили понад 2 доби, другу вдалося приборкати дещо швидше, лише завдяки дощовій погоді. Відповідні служби склали акти і надали свої висновки. Питання розглянули на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там прийняли рішення рекомендувати виконкому міської ради оголосити конкурс на нового виконавця послуг із захоронення побутових відходів на території сміттєзвалища. Дане рішення виконком схвалив. Була пожежа раз, потім вона через деякий час поновилася. Є перевірки відповідних служб екології, прокуратури, поліції і також управління ЖКХ на сьогоднішній день. Підприємство «Екологія-2019» давало зобов'язання про інвестиційну програму на 5 років, яка не виконується, на жаль. Медіаграмотності навчатимуть жінок у громадах області. Проєкт розробили обласний жіночий інформаційний центр разом із книгозбірні імені Чижевського, що у Кропивницькому. Реалізовують його за фінансової підтримки уряду Канади. Учасниками проєкту стали 14 територіальних громад області. Планують проводити тренінги з медіаграмотності, навчати, як користуватися електронними ресурсами. У сільській місцевості це необхідно, адже не всі жителі громад вміють користуватися хоча б електронною поштою, кажуть організатори. Цей проєкт ми вже розпочали на минулому тижні. Ми вже були в першій територіальній громаді Попельнастівській, де вже жінки, ми опробували вже ті презентації і ті лекції, які ми запланували, інформаційні сесії в рамках цього проєкту. І проєкт буде продовжуватися далі. Бути медіаграмотним важливо кожному, чи то в селі, чи то в місті. Це наша безпека, пам'ятайте. Далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Я ж бажаю всім гарного вечора. До зустрічі. Грозові дощі очікуються 10 червня. Можливі шквал та град. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 11-15 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день температура коливатиметься в межах 21-24 градусів вище нуля, вночі плюс 12-14 градусів. Попри грозові хмари, сонця також вистачатиме. Всім вдалого дощового четверга, до нової зустрічі!